Привіт, наші дорогі діти! Ще зовсім недавно ви вперше переступили поріг нашого дитячого садочка. Були маленькі, несміливі і дуже міцно тримали матусю за руку. А сьогодні у вас повинен бути перший у вашому житті випускний бал. Отже, настав час прощатись з дитячим садочком і відправлятися у новий шлях по дорогах нових знань і захоплень. Але так трапилось, що прощатися з вами, нашими коханими малюками, ми змушені через екрани телефонів та монітори комп'ютерів. Тож бажаємо вам не втрачати інтересу до всього нового, знайти багато чудових і вірних друзів, впевнено долати шлях до своїх мрій. Бути здоровими, добрими, щирими, гарно навчатися у школі, бути старанними, уважними, шанувати своїх батьків і не забувати рідний садочок. А ми ніколи не забудемо вас! Сором'язливу, дуже старанну і талановиту Кіру. Еродовану, спокійну і тонкосльозу Настю Головач. Серйозну розумничку, помічницю Віронічку. Нашого маленького, доброзичливого, дружелюбного Ілюшку. Симпатичну щебетушку Зоряну. Наших любих коношків, героя Мішу і неперевершену артистку Сашу. Милу, ласкаву, іноді смішну Богданку. Дуже сором'язливу, старанну танцівницю Катюшку. Завжди усміхнену, спокійну красунечку Анічку. Нашу доцю, акуратистку Аріну. Неймовірно балакучого, але дуже милого, завжди уважного Сережку. Спокійно, врівноважену, старанну Ульянку. Симпатичну кучеряшку, веселу непосидюку Крістіну. Двох сестричок, двох лідерів, Віку і Діану. Непосидючого, але такого ніжного Тимофійка. Стриману, добру, слухняну і старанну Настю Посонську. Веселу, говірку, доброзичливу, артистичну Ангеліну. Пухнастощокого, симпатичного, думаючого, розумника Толіка. Маленьку, але дуже характерну кицюню Соню. Та дзвінкоголосого, завжди активного, розумного бубочку Ігоря. Дорогі, любі наші випускники, ви завжди будете в наших серцях. А вам, шановні батьки, хочемо подякувати за ваших дітей, за вашу допомогу, підтримку і співпрацю. Прийміть від нас маленький сюрприз! Світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі і матусине слово зігріває тепла. Диво, казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства солоді літа, і мама зовсім молода. Є на світі країна, теплим сонцем зігріта, я за нею сумую, та нема вороття. Рідна батьківська хата, найдорожча у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч диво, казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа.
Будь ласка, там дитинства золоті.